вже було сказано, сьогоднішньою нашою темою буде являтися фізичні характеристики Сонця, будова Сонця та джерела його енергії. Чи знаєте ви, яка відстань від Землі до Сонця? Приблизно. Давай. Одна астрономічна одиниця – це 15 мільйонів... Можна я? Давай, Ілля. Одна астрономічна одиниця – 150 мільйонів кілометрів. Так, правильно. Як співвідносяться розміри Землі та Сонця? Я не знаю, в 100 разів, набагато більше, це точно. А чи можете ви мені сказати, який агрегатний стан Сонця? Плазма. Так, уже ви сказали, відстань від Сонця до Землі дорівнює 1 астрономічній одиниці, яка приблизно дорівнює 150 мільйонам кілометрів. Я пам'ятаю, стала величина, яка показує... Як тіло прискорюється при вільному падінні. Так. А саме вільне падіння відбувається, скажімо так, за рахунок чого? За рахунок гравітації. Гравітації. Так. Тіло вільно падає у просторі і притягується до іншого, значно більшого тіла.